Міні-проект, як його назвали організатори, доступність медичних послуг учасникам АТО та членам їх родин зародився ще близько півроку тому. Причиною його реалізації стала низька інформаційна кампанія прав учасників АТО на гарантовані державної пільги, зокрема і в сфері охорони здоров'я. Проводячи моніторинг в сфері прав для учасників АТО, побачили таку проблему, як низька проінформованість їхня. І відповідно, дослідивши, що існують певні проблеми в якості в сфері медичних послуг, ми зрозуміли, що необхідно зробити певні такі кроки, можливо, не такі великі, а поступові, і проінформувати військових. Задля цього були розроблені спеціальні буклети та зручний кишеньковий довідник закладів охорони здоров'я, установ соціального захисту та юридичної підтримки у місті Ужгород. Організатори проекту закликають ветеранів активно користуватись своїми правами на пільгове забезпечення у сфері охорони здоров'я. Для цього потрібно виділити не так багато часу. Для отримання цієї пільги не треба далеко кудись їхати, треба просто звернутися в ближайший відділ соцзахисту, написати заяву, стати на облік. Про всі документи, які потрібно подати. Наразі працівники соціального захисту закликають військовослужбовців активніше долучатись до можливості безкоштовного санаторно-курортного лікування. Наразі в управлінні соціального захисту Ужгородської міської ради стали на облік тільки 27 учасників АТО. Хоч в місті зареєстровано більше 1100 учасників бойових дій. 5 з них вже отримали путівки, інші отримують їх, як тільки в управлінні надійде наступний грошовий транш, який на одну особу складає 6300 гривень. Згідно цієї постанови, уже буде все залежати від поступлення коштів. І от будуть кошти, ми визваняємо хлопців, що є кошти, вибирайте собі санаторій. Якщо вони не можуть, що самі, ми допомагаємо, що якісь санаторії з нами співпрацюють. Це і Карпати в Закарпатській області, і Поляна. Одеса дуже добре з нами співпрацює. Аби скористатись можливістю пройти санітарно-курортне оздоровлення ще цього літа, охочим військовослужбовцям потрібно поквапитись. Хоч практика попередніх років, зі слів посадовця управління соціального захисту, показує невелике бажання серед військовослужбовців пройти безкоштовний курс лікування в санаторіях. Причини тут різні і здебільшого пов'язані з сімейними обставинами.